Серед представлених робіт одну майстриня виокремлює. Квіти на жовтому фоні створюють особливий настрій, говорить Веся Сайковська. Оці блакитні квіти, чомусь вона, коли я її написала, вона мені сподобалась, вона така літня, така, навіть не зважаючи на те, що там коричнева фарба присутня, але оця така спека літня, все одно мені дуже подобається. І як, коли я її бачу, мені якось приємно стає, що невже це я намалювала. Петриківським розписом майстриня займається близько 20 років. Опановувати основи декоративного розпису почала у 10-річному віці. Говорить, займаючись петриківським розписом, відпочиває. Я відчуваю спокій, ну, внутрішній такий. Тобто, коли я розписую, я заспокоююсь і поринаю в якийсь світ кольорів, квітів, птахів, метеликів. З 2018 року Леся Сайковська є майстриною обласного народного творчого об'єднання «Прибуча». Майстриня багато разів приймала участь уже в наших заходах, але персональну виставку вона робить вперше. І вона війде в цикл «Нові імена Миколаївщини», який буде стартувати в 2021 році. Тому я думаю, що цей унікальний елемент, який у нас є теж на Миколаївщині, ми здивуємо всіх. Стефанія Чаплигіна – колишня учениця Лесі Сайковської. Зараз дівчина викладає декоративно-житкове мистецтво дітям. Каже, своїми знаннями завдячує вчительці. Вона мене навчила саме петриківському розпису і взагалі відкрила для мене світ мистецтва. Багато років я в неї навчалась, після чого почала навчатися в коледжі культури і мистецтв і продовжила зараз працюю вчителем, керівником дитячих гуртків. Розглядає картини Тетяна Воронцова. Каже, подобається кольори та витонченість робіт. Ну, мені взагалі сподобались картини і ручна робота, наприклад, тим, що цікаво для майстрині – це розписи на тканині, на речах. Це дуже актуально на сьогоднішній день і саме це мені більше сподобалось. Для всіх охочих влаштували майстер-клас петриківського розпису. Виставка в музеї триватиме до 31 березня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.